Спонсор програми «Укрсоцбанк», що входить до міжнародної «Унікредит Груп». Інвестиційні компанії дедалі частіше орієнтуються на роботу з населенням. Тепер фондовики працюють не тільки із заможними клієнтами, а й з представниками середнього класу. Для них створюють як спеціальні точки продажу, так і доступний сервіс. Приміром, брокерські послуги приватним особам. В рамках стратегії просування на роздрібний ринок інвестиційна компанія Dragon Capital відкрила свій перший центр обслуговування приватних осіб. До кінця року відкриють ще 5 центрів, де клієнти отримують повний асортимент послуг фондового ринку. Це є пайові інвестиційні фонди, які ми будемо надавати нашим клієнтам, інвесторам. Це є приватні брокерські рахунки і це є недержавні пенсійні фонди. Це є те, що ми будемо пропонувати, то ми структуризуємо лінійку, ми її будемо розширяти. Брокерські послуги для населення дасть можливість диверсифікувати свої заощадження. Пряме інвестування в цінні папери дозволить заробляти значно більше, ніж через пайові фонди. Однак ця послуга розрахована для інвесторів з досвідом. Можливість для нашого клієнта в відносно доступній формі прийти і отримати в багатьох містах України, отримати інвестиційну консультацію, отримати персонального інвестиційного консультанта і менеджера, який буде супроводжувати їхні інвестиції, отримати можливість інвестувати свої гроші, отримати аналітичну підтримку. До кінця року Dragon Capital виведе на ринок ще кілька інвестфондів із різними стратегіями гри. Від обережно заощадливої до максимально агресивної, орієнтованої на максимальний прибуток.